А ви вже чули про нові умови позик в Кредос? Кредос – просто, прозоро, без комісії. Пол Колбе, старший офіцер ЦРУ у відставці та колишній глава осередку ЦРУ в Москві. Вітаю в нашій програмі, Поле. Доброго дня, Даніелю. Приємно бути з вами. Високопоставлений російський генерал Ігор Кирилов, який очолював ядерні та хімічні сили Росії, був убитий у Москві українськими спецслужбами. Україна заявила, що генерал Кирилов був законною ціллю, оскільки скоїв воєнні злочини. Яка ваша реакція на такий розвиток подій і що це означає? Я вкотре вражений оперативною спроможністю служб, які проводили цю операцію. Це вказує на точне наведення на ціль. Чітко видно глибоке планування операції. Операція показала, що не тільки в Москві, а й по всій Росії є шпигунський апарат, який може підтримати такі спецоперації. Це чітке виконання поставлених цілей. Отже, на відміну від безладних бомбардувань Росією українських міст, лікарень, дитячих садків, залізничних станцій, щоб посіяти терор, українські спецслужби точно уразили важливу військову ціль. Це матиме свій тактичний ефект, адже було ліквідовано найбільш високопоставленого російського офіцера на сьогоднішній день в тилу з початку повномасштабного вторгнення Росії. А також це має стратегічний ефект у надсиланні меседжу керівництву в Москві та населенню Росії, що ніхто не перебуває в безпеці в себе вдома, якщо чинить звірства та воєнні злочини в Україні. Генерал Ігор Кирилов – це найбільш високопоставлений офіцер, який був ліквідований з початку незаконного вторгнення Росії в Україну, як ви зазначили. Чи означає це, що російська контррозвідка деградує і не в змозі захистити навіть своїх старших командирів? Я думаю, що це очевидно за результатами цієї операції. Але було й багато інших важливих операцій. Згадайте минулі дні війни. Україна успішно уразила Кримський міст. Проводила триваючі безперервні операції в тилу на окупованій території в Україні. А також і в тилу в Росії. Це вказує на те, що в Україні є відповідні можливості. Також цікаво, що цей російський генерал загинув від дистанційної бомби, закладеної в електросамокат біля його багатоквартирного будинку та за 7 кілометрів на південний схід від Кремля. Що це говорить про тактику та інновації розвідки України? Ви знаєте, протягом десятиліть ми чули про високоточні ракети і про високі технології, які потрібні, щоб точно навести ракету на ціль, аби знищити ціль, не завдавши непотрібних руйнувань та не спричинивши шкоди та жертв. А це був простий самокат, низькотехнологічний, але з чималими можливостями з точки зору дуже високої технологічності операційної складності, операційної розгалуженості та апарату. Цю ліквідацію вдалося здійснити завдяки креативності у плануванні і точному виконанні. Тому той факт, що була уражена лише ціль без шкоди для цивільного населення, без завданих збитків, дійсно вражає. І це показує різницю в тому, як Україна веде війну на противагу Росії з її безладними атаками. Я хотів би також обговорити наслідки цієї операції на стратегічному і тактичному рівні. Що ви думаєте про основні наслідки цієї операції для російських еліт і для російського командування? Ви чули крики та заяви російських еліт, що ті, хто це вчинив, будуть знайдені і покарані. Зважаючи на їхні заяви, зрозуміло, що це справило шокуючий ефект на них. І я думаю, що їх трішки протверезило. Щодо стратегічного ефекту, гадаю, це не змінить хід війни. На зміну цьому генералу прийде інший лакей, який прийде через систему.
Але це надсилає важливий сигнал керівництву Росії, що якщо ви скоюєте злочини, ви не в безпеці. Ви не в безпеці під час війни, а потім після війни вас притягнуть до відповідальності. Це свідчить про те, що українські служби мають дуже хорошу інформацію про те, хто що робив та робить, хто де живе, який у них спосіб життя, і де їхні вразливі місця. Тож це має викликати в російських чиновників та еліт лише страх. Ви щойно згадали про нові погрози з боку російського керівництва. Заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв закликав спецслужби Росії ліквідувати українське політичне керівництво. У відповідь на ліквідацію генерала Кирилова. Що ви думаєте з цього приводу? І чи відчуваєте ви, що російські спецслужби здатні проводити такі операції? Тому що ми вже деякий час чуємо такі погрози про ліквідацію українського керівництва, про атаку на центри прийняття рішень в Україні. Однак Росії поки що не вдалося здійснити таку повномасштабну атаку на українське керівництво. Це абсолютно типово. Щоразу, коли потрібно надіслати таке повідомлення, вони виводять Медведєва з погрозами на адресу України, Європи, Америки, Заходу. Іноді він тверезий, іноді ні, але його риторика завжди однакова. Росія розпочала війну, намагаючись ліквідувати українське керівництво. Вони намагалися обезголовити уряд Зеленського в їхній так званій спеціальній військовій операції, яка, як вони думали, завершиться за 3 дні. Вона вже триває майже 3 роки. Українські збройні сили та спецслужби проробили неймовірну роботу, захищаючи не лише Україну, захищаючи свою територію, захищаючи міста, відтісняючи Росію з території, яку вони завойовували, і зупиняючи її в одних місцях, і рішуче перемагаючи її в інших. Ні, звичайно, зусилля з ліквідації та нападу на керівництво, політичне та військове в Україні з боку Росії триватимуть, але це не новина. Це почалося на самому початку війни. І ви також очікуєте, що Росія спробує ліквідувати президента Зеленського, тому що були такі спроби в минулому. Після початку повномасштабного вторгнення були спроби замаху проти президента України Володимира Зеленського, який перебував у столиці України в Києві на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Я очікую, що Росія намагатиметься зробити все можливе, щоб досягти свого. Їх цілі досить чітко полягають у так званій денацифікації України, це означає, що вони будуть пробувати ліквідувати політичне керівництво України. Також я хотів би обговорити поточну політичну ситуацію в Україні та США. Дональд Трамп заявив, що Зеленський має бути готовим укласти угоду з Росією. Команда Трампа намагатиметься досягти припинення вогню в Україні вже наступного року. Спеціальний посланник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що війна в Україні може закінчитися найближчим часом, у найближчі місяці. Чи вважаєте ви, що угода про припинення вогню слугуватиме інтересам Володимира Путіна? Ми ще не знаємо, про що йде мова. Яке саме припинення вогню може відбутися? Думаю, важливо відзначити, що генерал-лейтенант Кіт Келлог збирається відвідати Київ, і Париж, і Берлін. До Москви він не поїде. Він консультується з нашими друзями та союзниками, а також з людьми, яких ми підтримуємо в Україні. І він каже, що збирається поїхати вислухати всіх. І я вважаю, що це важливо. Він збиратиме факти на місцях і слухатиме коментарі як українського керівництва, так і тих, хто підтримує Україну. Якщо ви уважно подивитеся на те, що він написав, він стверджував, що повинні бути переговори. Війни закінчуються або капітуляцією, або переговорами. Ніхто не закликає до капітуляції України.
Дональд Трамп і Кіт Келлог сподіваються на швидке завершення війни. Я не думаю, що ви знайдете когось, хто б не сподівався на швидке закінчення війни. Але, звичайно, це має бути на прийнятних для України умовах. Це має відбутися з честю і з гарантіями безпеки, забезпеченням суверенітету і процвітання України в майбутньому. Які це може виглядати, я не знаю. Але я думаю, що важлива частина будь-яких переговорів полягає в тому, щоб вступити в ці переговори з якомога більшими важелями впливу. І це означає силу на полі бою, зростання військового потенціалу, політичну волю тих, хто підтримує Україну. Що, на вашу думку, Володимир Путін думає щодо цієї ідеї припинення вогню в Україні? Як він відноситься до цього? І що його найближче оточення думає про такі ініціативи? Я не можу знати їхніх думок, але ми знаємо, що вони сказали, і ми знаємо, що вони зробили. До війни вони стверджували, що не мають наміру вторгатися в Україну, що вони лише проводять військові навчання. Вони брехали буквально щоразу, коли їхні губи ворушилися, з їхніх вуст виходила брехня з цього приводу. Вони намагалися обдурити світ. Коли вони розпочали операцію, вони сказали, що цілі, які вони поставили, полягали в денацифікації України, що є настільки абсурдним твердженням, що це важко собі навіть уявити, а також в демілітаризації її. Якщо вони жодним чином не змогли похитнути українське лідерство, яке було стійким і сильним, і вони повністю провалилися в демілітаризації. Насправді вони зробили прямо протилежне. Україна тепер сильніша, здібніша, рішучіша, ніж була на початку війни. Я в цілковитому захваті від Збройних сил України, солдатів на полі бою, чоловіків і жінок, які воюють, урядових служб, які їх підтримують, людей, які їх підтримують, які щодня ходять на роботу і живуть своїм життям і виховують своїх дітей. Отже, Росія повністю провалилася у своїх стратегічних цілях з цього приводу. Також вони хотіли зупинити розширення НАТО. Вони розширили НАТО. Тепер на їхньому кордоні дві найсильніші армії та військові в Європі – Швеція та Фінляндія. Я вірю, що майбутнє України буде в НАТО. Я не знаю, коли це станеться. Це складна політична проблема. Але я вважаю, що кінцева безпека для України, для Європи та Сполучених Штатів – це вільна і цілісна Україна в НАТО. Не знаю, як це може відбутися. Я не вірю, що є якесь чарівне рішення. Але для мене абсолютно зрозуміло, що війна, будь-які бойові дії, які припиняються, мають припинитися таким чином, щоб Росія не мала можливості просто відпочити, переозброїтися, перегрупуватися, а потім відновити боротьбу. Припинення вогню має бути з набором конкретних, практичних, реалізованих, видимих гарантій безпеки для України, які утримують Росію, стримують Росію від відновлення боротьби. І чи відчуваєте ви, що Трамп і його команда розуміють цю важливість надання Україні гарантій безпеки і забезпечення того, щоб Росія не могла знову напасти на Україну в майбутньому? Я вважаю, що існує широке розуміння в усіх секторах уряду США і в рамках Конгресу допомоги Україні для інтересів безпеки США і для інтересів безпеки Заходу в цілому. Я думаю, що має бути більш чітке бачення щодо України у свідомості європейців та американців. Як на мене, потрібно робити все, аби Україна стала просвітаючим, найдинамічнішим, найшвидше зростаючим і найстійкішим членом Західного альянсу, який захищає західні цінності, захищає демократію та захищає наші спільні інтереси. Крім того, після початку повномасштабного вторгнення в Україну між ЦРУ та українськими спецслужбами було започатковано багато розвідувальної співпраці. Чи очікуєте ви, що така співпраця продовжиться і після початку каденції Трампа? Я не можу нічого з цього коментувати. Я не знаю фактів, але ось що я знаю, що історично склалося так, що розвідувальні служби відігравали надзвичайну роль у здатності підтримувати відносини незалежно від політичних змін.
Справа в тому, що спецслужби можуть діяти тихо, діяти поза політичним центром уваги, інтенсивно і сфокусовано, підтримувати та співпрацювати разом у таких ситуаціях, які точно вас би здивували. Чи зможе ЦРУ переконати Дональда Трампа в тому, що підтримка України відповідає національним інтересам США? Чи очікуєте ви, що ЦРУ відіграватиме певну роль у цьому питанні, у підвищенні обізнаності? Роль розвідувального співтовариства в Сполучених Штатах полягає в тому, щоб надавати розвідувальні дані та аналітику політичному керівництву, що потім дозволяє їм приймати політичні рішення. ЦРУ і розвідувальне співтовариство не відіграють якоїсь політичної ролі. І це яскрава червона лінія. Протягом всієї історії організації було надзвичайно важливо, щоб агентство і розвідувальне співтовариство в цілому надавали об'єктивну, засновану на фактах, неупереджену оцінку політичному керівництву. Я хотів би також обговорити нинішні диверсійні, таємні операції Росії в Європі. Були окремі інциденти з російськими безпілотниками та російськими агентами поблизу військових баз США в Європі, у Німеччині. А як ви оцінюєте нинішню загрозу, яку Росія становить для європейських держав саме зараз? Я думаю, що Європа і Сполучені Штати досить повільно прокидаються на тлі російських спецоперацій на європейській території, і вони заходять надто далеко. Можна згадати вбивство Олександра Литвиненка в Лондоні в 2006 році. Замах на Скрипалів з використанням хімічної зброї «Новачок». При вбивстві Литвиненка використовувалася полонієва радіоактивна зброя. Була довга серія диверсійних атак. Вибухали заводи з виробництва боєприпасів у Східній Європі. Посадовці компанії ставали мішенню для вбивства, зокрема в оборонній промисловості. Вони перерізали комунікації та кабельні лінії. Нещодавно ви бачили, як перерізалися підводні лінії зв'язку. Отже, Росія все це робить. По-перше, вони надсилають повідомлення про те, що вони знають, де вразливі місця Європи, і вони можуть їх атакувати. І вони шукають тактичний ефект. Протягом десятиліть основна стратегія Росії полягала в тому, щоб розділити країни між собою. Вони використовували енергію як зброю, щоб розділити союзників. Безумовно, Україна дуже добре знає цю історію і те, як її використовували як пішака в цій грі. Росія вдалася до хитрощів. Була прихована підтримка екстремістських організацій з обох боків політичного спектру. Вони намагалися посилити розкол усередині країн, посилити політичний розбрат. І вони, безумовно, масово використовували соціальні медіа, дезінформацію для досягнення того ж ефекту. Отже, все це переплітається воєдино. Повертаючись до початку вашого запитання, все повертається до довготривалої кампанії, систематичної кампанії, спрямованої на підрив демократичних основ Європи, розкол союзників один від одного і створення страху і невпевненості. Чи вважаєте ви, що такі атаки досягнуть своїх цілей та зможуть посіяти страх серед європейських лідерів? Ні, якщо ми не прислухаємося до своїх страхів, якщо ми розуміємо характер атак, якщо ми старанно працюємо над тим, щоб протистояти їм, якщо ми також докладемо зусиль для їх стримування, і є багато інших речей, які вони можуть зробити у цьому відношенні. Ні, я не думаю, що нам потрібно боятися дій Росії. Я думаю, що на них потрібно звертати увагу.
Я думаю, що нам потрібно дуже багато працювати, щоб протистояти їм, а це вимагає співпраці між країнами, між військовими та розвідувальними установами, і це вимагає дуже чіткого погляду на те, що відбувається. Я думаю, що занадто довго ми дивилися на все це як на дрібниці інформації і не пов'язували їх. Нам потрібно зробити крок назад і поглянути на загальну картину того, що відбувається. Також Росія погрожує застосувати ядерну зброю з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Як ви вважаєте, такі погрози зараз працюють із західними лідерами? На вашу думку, вони бояться таких погроз? Жоден лідер не хоче ризикувати ядерною війною. Але я також вважаю, що будь-яка країна, яка загрожує ядерною війною, зокрема проти Заходу, Сполучені Штати розуміють дуже чітко, що початок ядерної війни погано закінчиться для всіх причетних. Президент Рейган сказав, що ядерну війну не можна виграти і ніколи не можна вести. Лідер Китаю Сі Цзіньпін нещодавно сказав те саме. Отже, спосіб, яким Росія може використати ядерну зброю, полягає в спробі використати її як погрозу. І вони продовжують це робити, тому що, я думаю, вони відчувають, що вони мали певний вплив на стримування більш повної підтримки України, ніж могла б бути в іншому випадку. Чи вірите ви, що такі погрози вже не працюють, бо їх не бояться західні лідери? Тому що ми наближаємося до початку 4-го року вторгнення Росії в Україну. І Росія досі не застосувала ядерну зброю, тактичну чи стратегічну, проти українських сил чи країни-члена НАТО. Чи не здається вам, що такі погрози вже не можуть бути ефективними? Я думаю, що був ефект зменшення їх результату. Ви знаєте, коли про це говорять знову і знову, вони частково втрачають свою силу, і ви це бачите. Крім того, Росія провела багато так званих червоних ліній. Всі вони були перетнуті без цієї атаки. Отже, Україна цілком нормально захищається, атакуючи стратегічні об'єкти в Росії, нафтові цілі, цілі зв'язку, військові цілі. Всі ті об'єкти, які підтримують російські військові зусилля, що не призвело до ядерного удару по Україні. І я його не очікую. Давайте також обговоримо падіння режиму Башара Асада. Чи ви вважаєте ви, що це ознака найбільшого провалу російської розвідки? Я не знаю, чи це провал розвідки, але це, безумовно, політичний провал. Скільки мільярдів рублів Росія вклала в цей режим? Яку частину свого престижу Росія втратила? Скільки десятків тисяч сирійських мирних жителів російські війська вбили під час підтримки цього диктатора? Одне з найжахливіших у сучасній історії – це те, що ми спостерігаємо за машиною ув'язнення, тортур та виконання страт. Такі самі, як були за нацистської епохи. Асад був головним другом Путіна на Близькому Сході. Він вклав у режим Асада свій престиж, велику російську військову міць і багато російських грошей. Насправді це показує, наскільки крихкими є диктатури. Диктатори можуть існувати довго через сили репресій, які вони використовують. Вони можуть ув'язнювати, вони можуть вбивати, вони можуть катувати, вони можуть вселяти страх у населення. Але врешті-решт диктатури виявляються крихкими. Зовні вони можуть здаватися міцними, але зсередини вони гнилі. І коли вони розвалюються, а вони дуже стрімко розвалюються, як ми побачили це з Радянським Союзом. До того Захід дивився на Радянський Союз і бачив сильний моноліт, і було дуже мало прогнозів про те, що Радянський Союз розпадеться. Але в ньому була гнила економіка, гниле суспільство, корумповане. І люди знали це, і тому, коли воно розвалилося, це сталося дуже швидко. І всі ті складові Радянського Союзу, які не були російськими, втекли від нього якомога швидше.
Тому не випадково країни Балтії, Україна, країни Центральної Азії відмовилися приєднуватися до нової федерації з Росією. І чи є шанси, що режим Путіна також може впасти так само швидко, як це сталося з Башаром Асадом колись у майбутньому, і які ризики для цього? Як ви можете оцінити нинішню владу Путіна? Знаєте, чи може таке статися? Звичайно. Чи ймовірно це станеться? Хто зна. Скільки людей передбачали падіння Асада за 2 тижні до того, як це сталося? Аж ніяк не росіяни, їхні найближчі прихильники. Ізраїльтяни не очікували, що це станеться, сидячи впритул до кордону. Тому це може бути дуже раптово, коли відбуваються ці різкі рухи. Але які елементи можуть до цього призвести? Путін вже давно при владі. Він при владі з 1999 року. Він вже перебуває при владі довше, ніж 5 президентів США. У нього дуже вузьке внутрішнє коло людей, яким він довіряє, а це означає, що є дуже широке коло людей, чиновників, цивільних осіб, яким він не довіряє. Кого Росія боїться найбільше? Чи боїться вона найбільше України? Ні, вона боїться свого народу. Що таке ФСБ? На чому вони роблять акцент найбільше? Найбільше вони зосереджені на контролі над власним народом. Величезні обсяги російських ресурсів повністю спрямовані на підкорення, контроль і маніпулювання власним населенням, тому що це те, чого вони бояться найбільше. Тому я думаю, що це елемент, який не можна ігнорувати. Чи означає це, що в Росії раптом вибухне народне повстання? Ні, я так не вважаю. Частково тому, що це було попереджено спецслужбами і є досить ефективними для придушення спротиву народу. Диктатури в цьому добре розбираються. Ще один важливий елемент – це зовнішній тиск. Сирія перебувала під зовнішнім тиском з різних боків. І вона критично втратила здатність отримувати підтримку від Хезболли та Ірану для свого зміцнення. І коли прийшов час, сунітські солдати, які стояли на контрольно-пропускних пунктах по дорозі в Дамаск, вони не захотіли воювати за Асада. Вони не хотіли боротися за корумпований режим, в якому вони не мали своєї частки. Це нагадало мені час, коли ми бачили Пригожина під час його маршу до Москви, який проїжджав повз блокпост за блокпостом, підрозділ за підрозділом російських солдатів, які просто стояли, не знаючи, що станеться. Але на той час вони не захищали матінку Росію. Вони чекали, в який бік подує вітер. Отже, в Росії є елементи Росії, які, на мою думку, є симптомами крихкості, яку ви бачите і яка може призвести до раптового краху режиму. Дякую, Поле, за ваш час і за підтримку України. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Дуже вам дякую.